Цю війну зброєю виграти неможливо. Кожна куля породжує двох ворогів. І кожний день миру, коли українська держава демонструє на звільнених територіях, що громадяни, якщо ще місяць тому співали «Осанна» псевдосепаратистському режиму, сьогодні розуміють, що вони отримують тепло, вони мають світло, вони нарешті можуть відправити дітей до школи, вони починають отримувати пенсії, виплати на втрату кормільця, по інвалідності, вони отримують роботу, вони отримують зарплату. А з того боку жіночка, доцент Луганського університету імені Тараса Шевченка, з якою я бачився ще 4 місяці тому, дзвонить мені і каже, я кажу, ну як ваш день проходить? Каже, встаю о 5 ранку. Бо це єдина можливість встати в чергу і достоятися, щоб взяти дві цих банки води, бо води немає. Повертаюся о 10-й після черги, залишаю їх вдома, бігу в чергу за хлібом, 1,5 булки хліба. Бо до 12-ї, до 1-ї хліба вже не буде. Повертаюся звідти і більше з дому не виходжу. Бо з 2-ї години починають виходити ці з зброєю і можуть розстріляти на вулиці будь-кого. Дорогі мої, одесити, це те, чого ми з вами позбавилися, дякуючи вашій мудрості, дякуючи вашій згуртованості. І дякуючи, тепер вже ми в цьому переконані, вашій проукраїнськості. Мене серце тішилося, коли я останній день мав зустріч з делегацією ОБСЄ, які, повернувшись з Одеси, зробила висновок, що Одеса – це місто злагоди, місто спокою. Не можна більший комплімент Одесі зробити. Я був дуже радий цьому. Одесити, дякую вам за мудрість. І миром ми все переможемо. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну. Бо війна і перемога в голові, а не на полях сражень. Вони цього не розуміють. Я це розумію. І я маю вашу підтримку. І вона мені конче потрібна для того, щоб ми перемогли. Не кладучи українських героїв в могилу. В тому числі і одеситів. Das war jetzt der ungekürzte Teil der Poroschenko-Rede vom Herbst 2014, wo er sagte, dass die Kinder im Donbass in den Kellern sitzen werden. Der Kontext der Rede ist unmissverständlich der gewesen, dass die kriegslüsternen Warlords der Separatisten den dortigen Einwohnern und ihren Kindern kein normales Leben ermöglichen werden können, so wie es der ukrainische Staat ermöglichen kann. Und dass der Konflikt aus diesem Grund früher oder später enden wird, ohne große menschliche Verluste. Russlands Propaganda und ihre Trollarmee verbreiten hingegen heute noch eine sehr stark gekürzte Version dieser Rede, wo der Kontext so verfälscht wird, dass es böse und abscheulich klingt. Denn Hass und Spaltung gegenüber der Ukraine zu verbreiten, gehört zu Putins Regime, das sich über Jahre auf einen Krieg mit der Ukraine so vorbereitet hat. So macht es halt der russischen Bevölkerung weniger etwas aus, Ukrainer zu töten. Вот эта война ужасная, да? С жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми, вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал. Вот просто криминал. Понимаете, но если один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером МММ, все помнят, что такое МММ, да? Вот он был региональным менеджером МММ, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям. Понимаете, вот если бы мы не поддерживали этих людей, война бы там быстро закончилась. И она бы закончилась вовсе не геноцидом и прочим, это все чушь собачья.